Сьогодні відзначають день без поліетиленового пакетика. Ну і наша Наталія Чанталян вийшла на вулиці столиці, аби опитати людей, чи дійсно вони перестали користуватися поліетиленом, і як взагалі до цього ставляться, тож давайте дивитися. Чи поліетилен? Кого? Поліетилен. Пакет. Ну, часто через магазини, маркети, тому що всі фрукти потрібно набирати в них. Але зачастую я беру один пакет і в нього окремо все важу і складаю. Ну, я думаю, що повністю відказатися не вийде, але частично можна замінити. Поліетилен, пакети. Часто? Ну, кожен день, мабуть, понемножку. Ви якось намагаєтесь відмовитись, зменшити використання? Так. Да. Я оставляю те, що в мене старі пакети для наступних потреблень. Так, да, хазяйственних. Знаєте про новий закон заборона використання? Да. Що робити, щоб покращувати екологічну ситуацію? Ну, виконуйте закон. Треба постійно переходити на бумажні пакети. Ну, наприклад, да, шопери, вот эти вот спеціальні екопакети, які вот з сіточкою зроблені, які можна багаторазово використовувати. Добрий день. Як часто ви використовуєте поліетилен в своєму житті? Підліткам у більшості випадків нема чого було додати на цю тему. А ось щодо нового закону про заборону використання поліетиленових пакетів, українці виявилися не надто обізнані. Я об этом не слышала. Я думаю, що це нужно популяризувати і спочатку сообщити об этом, прежде чем штрафувати. Ніхто нічого не пропонує, все так, як було, так і є. І цей закон, мені здається, він буде так само, як про паркування на тротуарах. Я намагаюся тим, що я стараюсь їх не брати, а якщо беру, то кажу, що один хоча б звести до мінімуму. Звіті не дозволяють. Наталія Чанталян, Руслан Онищенко. Правда тут лайв. Ну тут без зайвих слів абсолютно цікавий та корисний матеріал. Такого матеріалу ще багато на нашому YouTube-каналі «Правда тут медіа», і обов'язково потрібно підписати. І тут треба, знаєш, додати тільки сьогодні і тільки у нас. Насправді, друзі, підписуйтесь на наш YouTube-канал, коментуйте, пишіть, можливо, кого ви хочете бачити у нашій ранковій студії, або ж, можливо, які теми ви хочете, аби ми піднімали, і ми обов'язково зреагуємо. We'll be right back.